Більше сотні чернічан у вишиванках завітали до галереї ратуші, де відбулось відкриття Дня вишиванки, яке цьогоріч для чернівців стало офіційним. Упродовж дня чернівчани та гості міста зможуть відвідати десяток заходів, які організовує оргкомітет. 9 років, знаєте, ми вже відзначаємо День вишиванки. Зараз ми знаходимося на офіційному відкритті свята в галереї ратуші. Тут ми сьогодні зможемо бути свідками підбиття підсумків конкурсу на найгарнішу старовинну вишиванку, яка називається «Пра вишиванка». Також тут можна познайомитися з роботами майстрів, вишивальників, які поділяться своїми працями. Багато людей буде вдягнено в старовинні вишиванки з різних колекцій. Тому я думаю, що чернівчани мають нагоду познайомитись і побачити таку цікаву сторону нашого свята. Тим часом галереї міської ради підвели підсумки фотовиставки, де учасники продемонстрували старовинні світлини своїх рідних у національних костюмах. Ідею такої виставки подала чернівецька художниця Тетяна Покотило, яку нагородили грошовою відзнакою та грамотою. Є фото 1900 року, 39-го, 42-го, коли була війна, 68-го, коли був Радянський Союз. В яких би державах ми не жили, наші родичі тоді не жили, вони все одно залишалися українцями. І це для нас теж має бути значним нагадуванням того, що ми завжди були сильними і особливо повинні залишатися зараз такими, коли йдеться про захист нашої держави. Перше місце у конкурсі старовинних фото отримав чернівчанин Єрема Тевтуль, який представив 3 фотографії своїх рідних у національному костюмі. На жаль, український обір до сьогоднішніх днів не зберігся. Проте світлина, яким майже сотні років, вразила глядацьку публіку. Фотографії є найдавніша, це 23-й рік, 25-й рік саме. Там і бабуся моя, і мама моя, і родичі, як вуйку називали, так? Ну, а для моїх онуків, то це пра-пра родичів у вишиванках, так, тому це приємно. Також на офіційному відкритті були присутні губернатор області та мер міста, які привітали не тільки учасників конкурсу, але й усіх буковинців з 9-м відзначенням Дня вишиванки. Свято дійсно вже масштабне, воно переросло навіть чернівців, вся Україна його святкує. Це дійсно піднесення для нашого народу, для нас всіх. Хочу привітати з святом, з гарною такою традицією, яка, я думаю, тепер вже буде одним з основних свят нашого міста і України. Це свято всіх нас об'єднує. По-перше, ми підтримуємо наші традиції українські. Ми сьогодні піднімаємо наш національний дух. І це знову залежить від всіх нас разом з вами. Маємо велику надію, що ці започатковані прекрасні традиції найближчий час наш президент Петро Порошенко затвердить своїм указом і на рівні держави. Це буде державне свято. Організатори свята закликають чернівчан частіше одягати вишиванки, адже саме вони виражають національну свідомість та єдність. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.